Навіщо в будинку із сонячною станцією будувати пічку? Віталій Несенюк – маньяк енерго та іншої ефективності. Відео за його участі стабільно отримують чимало переглядів. Він професійно займається монтажем сонячних та вітрових станцій, а починав зі свого будинку. В ньому встановлена станція потужністю 16 кВт та акумулятори ємністю 10 кВт-годин. Цього ж літа Віталій вирішив зробити свою домівку фактично повністю автономною. Для цього збудував пічку. В будинку є, можна сказати, все. І сонячна станція, і твердопаливний котел, і газовий котел, і генератор навіть на випадок повного блекауту. Навіщо ще пічка, причому настільки грандіозна? Можна сказати так, я ж цим займаюся вже давно. Це свого роду хобі – постійно удосконалювати свій будинок. Зараз же питання не економічне, що дешевше – газ або електрика. А як прожити взагалі без газу, без електрики, без води і без інтернету, і ще до цього мати комфорт? Тому ми вирішили розібрати наш камін, який слугував декору. І на його місці, до речі, я обновляв документи, технічний паспорт, у нас по проєкту тут пічка. І просто збудували її правильно. Правильно – це що означає? Це вона буде малозатратна, вона буде дуже ефективна. Її можна використовувати як для декору, так і для опалення, так і для приготування їжі. Тому вона, так скажемо, 4 в одному. А в чому її принципова різниця по принципу дії від каміну чи твердопаливного котла? Дивіться, всі ці, що ви перелічили, прилади, вони об'єднані лише одним, що вони працюють на твердому паливі. А тут є поєднання, тобто тут є, по-перше, накопичення енергії, по-друге, тут є схожий на камін, тобто ти можеш через скло бачити вогонь. Тут є хлібна камера, яка слуговує для двох речей. По-перше, це дожиг газів, а по-друге, це камера для приготування їжі. Бо в глечиках таких спеціальних, там, керамічних чи чугунних. І четверте, в неї вбудований теплообмінник для того, щоб вона виконувала функцію котла. Тобто я свій котел планую його викинути. Замість котла у мене буде працювати пічка. Тобто вона буде з теплообмінника воду гріти в буферну ємність. А вже буферна ємність буде по той самій логіці, як працював котел, розподіляти цю енергію по теплим підлогам. І тобто я маю 4 в одному. А яка конструкція цієї пічки? Чи взагалі є якась там різниця між конструкціями і підходами до будівництва пічки? І який тоді підхід і чому вибрали? То вони бувають двох різновидів. Це канальні, коли у тебе після топки канали або вертикальні, або горизонтальні. Або цей вид називається купольна або ковпакова. В чому різниця? Тобто, якщо зробити канали або вертикальні, або горизонтальні, то все рівно з піддувала свіже повітря, все це тепло буде поступово видувати до димаря. А тут система така, що тут тепло накопичується в верхній частині, а гази йдуть мимо вже по каналам. Тобто, тепло, яке, скажімо, накопичилось в колпаках, воно газами і повітрям свіжим не видувається в саму трубу. Ну і крім того, тут же ж, скажімо так, всередині велике шамотне ядро, яке нагрівається до температури вище, ніж 800 градусів. І ця пічка, вона може остивати, скажімо так, день-півтора. А що таке шамотне ядро? От поясните плюс-мінус, друзі. Дивіться, ця пічка зроблена з двох видів цегли. Перша цегла – це облісювальна, яка слугує, скажімо так, низькотемпературним накопиченням, біля 100 градусів. А та цегла, яка застосовується в топці або в цій хлібній камері, вона високотемпературна. Там температура може бути, на язиках пламені, може бути до 800-900 градусів. Якщо вкласти таку пічку сута з червоної цегли, навіть пристосованої, це цегла марки 250, то, скажімо так, її термін використання буде не такий дотривалий, як виконання з шамотної цегли.
А як всередині виглядає конструкція цієї пічки, якщо плюс-мінус просто пояснити? Там кілька камер згорання чи накопичення цих газів? Як це? Я процес будівництва фільмував, тому покажу вам, скажімо, кадри, як це робилося, починаючи з фундаменту. Бо старий камін у мене був дуже легкий, я перебудував весь фундамент. І потім порядово вона робилась, спочатку там зона підвала, потім сама камера згорання, потім над камерою згорання перекливалася навіть не шамотною цеглою, а такими шамотними плітами, щоб було менше, щоб більш суцільна була ця конструкція. Потім камера, яка де у нас дожиг газів і де у нас можливо приготування їжі. І це вона виходить. Так, це ось вона. Це все робилось всередині шамотної цеглі. Бо там температура може навіть до 1000 градусів. Ну, це фізично можливо, але фактично там 600-800 градусів. А загальна ідея конструкції виходить в тому, щоб гази проходили якомога більший шлях, згораючи, віддаючи своє тепло. І так, і ні. Тобто шлях тут довгий, але накопичення тепла йде окремо. А шляхи для газів, вони йдуть трохи не паралельно, скажімо так. Вони спочатку йдуть по задній стінці хлібної камери, набираються в ковпаки. Потім, тобто зверху тут ковпачне? Ну, скажімо, от десь до цього рівня. Потім вони опускаються донизу, по задній стінці. Потім попередні стінки знов піднімаються, і ще вверху є два канали. А потім ще наверху ще два канали. Тобто вона і купальна, і канальна. Це робиться тільки для одного, щоб режим використання був такий, що ти зранку, ну якщо у нас, скажімо так, повний блекаут і є потреба в неї, то ми її запускаємо, ну скажімо так, охапкою дров, тобто це може бути 6-7 полен. І цього вистачає на весь день. Потім ввечері ти кидаєш ще 5-6 полен, і такий цикл то у тебе вже йде тижнями, якщо ти використовуєш суто пічку. Як в усю цю конструкцію і систему вмонтований теплообмінник? Ой, скажімо так, я максималіст, я просто вивчив всі проекти в інтернеті, що бачив, думаю, ну я ж не буду робити цю пічку ще двічі, тричі, не вистачить життя. Я побачив, як роблять це люди, тобто можна було зробити цей, скажімо так, регістр або теплообмінник, його можна було зробити із звичайної, сталі, або котельної, а просто чорної сталі. Я його зробив з нержавійки. Це, звісно, 3-міліметрова нержавійка, це потягнула кашторис. А в якій частині йде встановлений теплообмінник? Він знаходиться, починаючи з другого ряду камери згорання. І йде десь до середини хлібної камери. Як він буде працювати? Ну, тобто, що буде відбуватись в теплообміннику, поясните. Коли система буде заповнена теплоносієм, вони будуть, скажімо так, з'єднані з ємністю накопичувальною. Там є спеціальний клапан триходовий з термодатчиком. Коли температура, зазвичай це 45-50 градусів, набирає температуру, відкривається клапан і включається циркуляційний насос. І цей насос циркуляційний поступово нагріває 800 літрів, у мене поки що 800, може треба буде і додати, 800 літрів теплоносія, а потім другий термодатчик, він вже коли бачить, що температура догрілася до, скажімо там, до 30 або 35 градусів, починає розбирати на підлогі. І таким чином ми маємо два накопичення. Перше накопичення – теплообмінник не так, як це зробиться в звичайних твердопаливних котлах, тобто на прямому горінні. А він всередині температури, скажімо так, 50-60 градусів буде постійно в цій пічці. І він буде накопичувати до тої самої температури, може з якимись стратами, ємність накопичує на так звану бочку, де вода. А потім вже підлога розбирає цю температуру по будинку. Тобто теплообмінник буде брати тепло не тільки від безпосереднього горіння, а й там від самої пічки, яка набирає теж високу температуру. В чому питання? Дивіться, коли є різні твердопаливні котли, звичайно металеві, вони працюють таким чином, що поки є пряме горіння, є тепловіддача на теплоносій. Або є такі конструкції, тобто там йде не горіння, а тління, для того, щоб
людина не там кожні дві години закидала, а, скажімо, хоча б раз на день. І там починається неповне згорання, коксування, коротше, забування, тому що тління це не є ефективний. Це не є ефективне згорання твердого палива. Тобто тверде паливо, воно ефективно вигорає тільки при високих температурах. Якщо звичайним твердопаливом наприклад, зробити високу температуру, ти нагрієш швидко свій теплоносій, і він дійде там більше 80 градусів, треба буде просто вимикати цей твердопаливний котел, щоб він просто як паровоз не вибух. А тут воно йде поступово. Тобто я не нагріваю цю великої температури теплоносій, а тримаю його на рівні, скажімо так, від 30 до 60 градусів. На яких дровах буде працювати ця пічка і наскільки часто потрібно їх підкидати? У мене вже досвід використання твердого палива більше 20 років на 8 пічках. Принциповим правилом це високоякісні сухі дрова. Це принципово. Тому що якщо ви використовуєте якісь вологі дрова, то ви просто псуєте свої прилади. Тобто вони накопичують сажу, вони разом з димом образують цей самий CO2, вологу і там просто букет таких неподобств, яких у вас не буде, якщо у вас буде якісні сухі дрова. Мало того, в цій пічці можна використовувати, наприклад, не самі дрова, а використовувати брикети, які робляться з відходів деревопереробної промисловості. І вони вже за рахунок тиску досить сухі. Також можна використовувати і вугілля, і будь-що схоже на вугілля, типу торфа, брикету і таке. Тобто це можливо. Тобто це повний спектр твердого палива, але обов'язково, щоб з мінімальною вологістю. Наскільки часто потрібно підкидати буде? Саме ця конструкція пічки дозволяє, якщо ви, наприклад, або у вас затяжний блекаут, або ви просто не хочете використовувати газ або електрику, то в нашому випадку у нас в будинку 160 квадратів по підлогам, то, скажімо так, це дві протопки маленькі на добу. Тобто рано вранці і вже пізно ввечері. І таким чином вона дуже економна. І це вона буде повністю забезпечувати опалення будинку так, при двох протоках? Так, так. Але це рівно ми не будемо використовувати щодня. Тому що, по-перше, для того, щоб у тебе завжди були трирічні дрова, треба їх або дуже багато, або ретельно їх використовувати. І я так думаю, що це буде якийсь або гостєвий варіант, або, скажімо так, на всякий випадок. Окрім дров, в принципі, для пічок камінів потрібно ще надходження кисню. Як от з цією пічкою це питання вирішується? Я над цим питанням замислювався. Дивіться, є два варіанти. Перший варіант – це підвод повітря з вулиці. Тут нема такої можливості, бо ця пічка стає всередині будинку, і повітря йде прямо з кімнати. Тобто, це бажано зробити, але люди зазвичай кажуть так, що якщо у тебе підвод повітря з вулиці, то там ще є проблема конденсату. Тобто, коли по цьому каналу холодне повітря з вулиці йде до пічки, по дорозі воно починає прогріватися і конденсуватися. І тут такої проблеми не буде. Тобто тут буде брати просто з приміщення і потрібно буде періодично там провітрити? У нас в будинку рекуператори, у мене план, що я хочу в кожному приміщенні зробити рекуператори, але на зараз у мене їх 3 штуки. Те ж одне з найбільш цікавих питань, хто це все проєктував і будував? Як це відбувається в нинішніх реаліях, оскільки пічки це все-таки стало більш екзотикою? Скажімо так, я брав всі проекти з інтернету, так само знайшов людину в інтернету, тобто я знайшов пічника, це людина-інженер, він, до речі, реставратор. І поспілкувавшись з ним там півгодинки, я зрозумів, що ця людина має тягнутися. І ми домовились за роботу, за час, за оплату. І за 3 тижні він просто її зібрав. То фахівці у нас є, якщо почати шукати. Їх дуже мало. Зараз особливо. Просто мало. Цій людині вже 60 років, тобто вона не військово зобов'язана, і великий досвід, і ще є здоров'я,
Тобто, я вам скажу, це дуже тяжка праця печника. Це нарізати це цеглу, це потягати фізично, а потім з дробини працювати. Скажімо так, для людини на 7-му десятку це важкенько. Скільки все це орієнтовно може коштувати? Наскільки це дороге чи недороге задоволення? Дивіться, те саме питання, скільки стоїть автомобіль. Тобто є подешевше, є середній клас, є подорожче. Я тут зекономив, скажімо, тільки на одному, на цеглі. Тобто це цегла Русінія. Вона непогана, але, скажімо так, при її вартості в 23 гривні за цеглу, це недорого. Бо, скажімо так, преміум цегла італійська – це десь біля 160 гривень за одну цеглину. А враховуючи, що тільки облісувальні цеглини тут 900 штук, то ви маєте уяву, що це… тут я трохи зекономив. І, скажімо так, якщо б я ні на чому не економив і не зробив би її 5 на 4, а зробив її там 2,5 на 3, без хлібної камери, без теплообмінника, можна її зробити, скажімо так, 1025 легко. А в моєму випадку це XX, тому що вона, по-перше, велика, по-друге, тобто і фурнітура, і всі запчастини коштовні, тому я тут скажу трохи вклався. Що ж, дякую за цікаву інформацію і якісної успішної експлуатації. Дякую вам. Отже, завдяки пічці можна опалювати будинок та готувати їжу. Електрика ж потрібна тільки для циркуляційного насоса, а це не більше 25 Вт. Враховуючи наявність сонячної станції, акумуляторів та генератора, будинок Віталія став повністю автономним.